Так, Юрій Миколаївич, от питаннячко за цю церкву, що ми їдемо зараз у Нижній Будаківці. Скажи, будь ласка, яка там ситуація, що нам очікувати в найближчому часі? Значить, найближчим часом ця церква отримає статус пам'ятки місцевого значення. На даний момент відділом культури нашим місцевим районним готується необхідний пакет документів, який подасться на область, і статус церква отримає пам'ятки архітектури місцевого значення. В подальшому, коли вже буде статус місцевого значення отриманий, будемо подавати її на пам'ятку архітектури і пам'ятку культури. Юрій Миколаївич, ти от кажеш, вона отримає це, вона що, сама отримає? Чи як... Ні. Документи готують відділ культури наш Лохвицький. Ми візьмемо ці документи, повеземо їх до людини з науковим ступенем, яка затвердить, вивчить все це, всю історичну довідку, ага, підпише її, і можемо вважати, що вона вже на той час буде. Я зрозумів. Скажи, будь ласка, я то пам'ятаю, що ми її знайшли практично, виглядала з кущів. А яким чином її знайшов відділ культури, скажи, будь ласка? Ми звернулися в відділ культури. Хоча, коли я був у Лохвицькому краєзнавчому музеї, цікавився, то сказали, так, ми знаємо, є така церква. Про наявність цієї церкви. Ми знаємо про її існування, вона є, але вона не являється ніякою пам'яткою ні місцевого значення, ні культури, ні архітектури. Знаємо, красива споруда, що вона на теренах району існує, про її існування знали, але ж чогось від, як то кажуть, знайшли її тільки ми. Вона знайшлась, в наших глазах знайшлася. Хорошо. Я так розумію, що найближчим часом ця подія відбудеться. І цікаво те, що звертались вже люди про те, що ці туристичні маршрути в нас на теренах Лохвича не повинні бути. Я знаю, в Бадаквянському НВК також існує прекрасний музей в школі Сластіонівській, в будівлі Сластіонівської школи. Там вчителі зібрали безліч експонатів, які належать до історії села. І я особисто я зайшов в цю церкву, подивився, був вражений кількістю і якістю цих експонатів, які перевершують, можливо, навіть ті експонати, які знаходяться у відомих музеях етнографічних. Це Бадаквянський НВК. А там далі в нас, якщо вже говорити про туристичний маршрут, далі за Нижньою Будаківкою є люди вже самі. Верхня Будаківка. Верхня Будаківка, так. І там знаходиться також маєток пана. Я боюсь помилитися. Мабуть, Малинки говорили, там стоять, залишились від цього маєтку, можливо, такі не дуже вже цілі там стіни, що там залишилось. Ми не були, можливо, в нас буде можливість, то ми проїдемо туди, подивимося. Але це певний туристичний маршрут, який я надію, що ми найближчим часом створимо його і він буде працювати. Я думаю, що ми навіть самі не думали і не гадали, що оцими своїми діями ми, як то кажуть, розбудемо людей. В тому плані, що от ми побачили цю церкву, її красиву споруду, вирішили її зберегти як пам'ятку. Але я дивлюся, що за останній час тільки завдяки от роликам, які вилежені в інтернеті, люди наскільки зацікавилися не тільки темою церкви, а й взагалі історичним минулим свого краю. І зараз уже багато відгуків. Одні запрошують, там, хто кажуть, у нас ось там є таке-то, інші з іншого села там говорять, а в нас ось є таке-то. І от про цей музей, який Бодаквянський НВК. Так, дійсно, я там не був, але з ваших слів, що дійсно високого рівня музей. Так от я хочу сказати, що у нас таких музеїв майже в кожному селі. І от я до чого все це говорю, що після того, коли ми отут ось, як то кажуть, розшевелимо цю ситуацію з історичними оцими археологічними, як то кажуть, знахідками, і з інших сіл, я думаю, люди також подивляться і скажуть, що а чим ми гірші? І це буде, як то кажуть, і поштовх для туристичного маршруту. Тут є куди
людям їздить на теренах тієї самої нижньої Бедаківки, там є скіфські кургани, які давно вже розкопані, розорані, але ж дещо там залишилося. І таке на теренах нашого району, можна сказати, що майже в кожному селі. На кожному кроці воно зустрічається. На кожному кроці. Чим гірші ті самі поруч село Піски, як сказав Олексій Вікторович, село, яке старше на 80 років від Москви. Ну так. Я вважаю, абсолютно нічим воно не гірше. І я думаю, що там свої пам'ятки історичні знайдуться. Так, ну що, їдемо ми на Нижню Бедаківку. Уже ви почули Юрія Миколайовича, почули, що відбудеться з цією будівлею церковною, яка там вже, виявляється, має достатньо хороші перспективи для розвитку. Ну, наступне, це вже буде Аква. До нас долучився Юрій Анатолійович Трубніков. Чиз, Юрій Анатолійович, зроби нам, будь ласка, хорошо. Єсть. Так, ну і... Шановні підписники, шановні ті, хто переглядає мій канал. Значить, знайшов я таку інформацію в коментарях, що ведучий, який говорить все це на відео, ведучий, який знімає ці ролики, не безкорисливий. Я вам скажу правду. Точно. Там карточка Приватбанка. Кожен з вас мусить перечислити мені 2 гривні. Мені буде щастя, а вам не жалко, правда ж? Так от, і тоді будуть ролики з'являтися постійно. Ну, вже розумні люди підписалися, я дивлюся, що за останній тиждень там більше, ніж 15 підписок за один день пішло. Ну, це приємно, це добре. Так, а хлопці, от ми з вами їдемо в одній машині, скажіть, будь ласка, ви мені перечислили там, задонатили на карточку? Ні, Юрій Миколаївич. Так, пішло, я бачу. Юрій Анатолійович, ти задонатив на карточку? Тут більше 2 гривень. Зараз будемо розкошелюватися. Все понятно, тоді їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні перша причиста, і ми їдемо в Нижню Бедаківку для того, щоб подивитися, яке там відбудеться богослужіння. Вперше сьогодні буде богослужіння, біля церкви проводить отець Михайло. Добрий путь! Щоб все сталося хорошо. Не віриться, правда, що відбулося. З'явився забор. Видно, що це територія церкви. Далі. Тут у нас на території, ух ти, на території церкви поховані декілька священників. Декілька нам казали, 3. Ну, насправді я бачу одна могилка, друга. Третя і ото, здається, четверта. Не буду стверджувати, але враження таке, що тут 4 могили, 4 батюшки, які поховані на території церкви. Церква в нас очікує тільки позитивних змін. Да. Те, що відбудеться сьогодні, це святковий день, відбудуться тільки позитивні зміни. Ну, поки що вона закрита. Історія цієї церкви, значить, слідуюча. Ми підпорядковувались колись. Був Петрово-Роменський район, Петрово-Роменко, Годяцький район. Ага. От. А перед тим, я, чесно кажучи, не знаю, я не місцевий дуже, але розказують, що церкву цю, вона стояла в Петрово-Роменці. Вона давніша, вона не 1912 року, а вона давніша церква. Вона стояла до 1912 року у Петрово-Роменці. Угу. Тоді там почали будувати кам'яну церкву, і зараз вона стоїть в Петрово-Роменці, кам'яна церква, вона будована десь в 13-14 році, а цю церкву розібрали по бревну і перевезли сюди. З Петро-Роменки. З Петро-Роменки. І отут її поставили, зробили пол, і оце вона правилась. Тоді воно в 30-х роках її закрили, під час війни знову була вона відкрита. Тоді... Німці її не розрушили? Ні, не розрушили. Ну і совєти її не розрушили. А тоді її вже після війни закрили. Угу. І оце ми прийшли, я, Степан Павлович, ось ми, як нові жителі, Андрій Андрійович, в 90-х роках, угу, то її відкрили, відремонтували за кошт колгоспу. Угу. Покійний Голік Володимир Іванович цим дуже клопотався. І Володимир Іванович Голік – це...
Голова колгоспу. Організувався новий колгосп. І тоді почали вже в нас, її відбудували. Почала отправа вже. Отправа, ну, з батюшка мене везло. Я не думаю, що по причині того, що село невеличке. І сюди як... Ну, вони ж теж люди. Їм треба годувати сім'ю, собі щось їсти. Все. А приход тут дуже маленький. І присилали сюди, як казали до нашого берега, що не прийшло, то ну, то трісочка. Це було декілька нормальних, а в основному такі ну, люди. Халатно відносились. Халатно. До церкви, і воно так і вийшло, що заросло все бур'яном. Ну я думаю, що вже воно наладиться і буде краще. Ну це трішки історія. Дякую, Олександр Вікторович, дякую. І ми зараз відкриваємо церкву. Ага. Представника... Що немає попереднього. Ми зібралися, це ж народ, який проголосував за українську церкву, і будемо відкривати двері. Так, у нас ревізійна комісія, скажіть, будь ласка. Слободян Олена Олександрівна. Так, і... Полтава Наталія Іванівна. Так, і в нас органів правопорядку. Тож представтесь, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. Дільничний офіцер поліції Горбонос Роман Вікторович, лейтенант поліції. І депутат сільської ради. Слободян Ігор Васильович. О, Бог дав, що зразу відкрив. Так, да, так. Да. Це не знову. І крути, так, да, так. Да. Павтиною все. Павтиною. Може, ці двері відкрити? Служба навелася давно, а тут ще один замок. Ще один замок? Тут замок такий, як кажуть, церковний, правда. Ну зараз ми подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все запущено. Будемо ловити. Всього, я тебе не ловлю. Будемо ловити разом. Тут хороші ступеньки, я так думаю. Раз. Вже все на голові. О, тут прекрасна церква. Дивіться, які сволочки тут. А там у нас прохід. Я півчик, щоб скривав хор. Прохід на півчик. Боже, яка красота. У мене всі павуки на голові, йомаю. Яка красота. Оце церква, яка має підлогу. Підлогу, яку, як кажуть, не можна навіть торкати, бо вона не відривається, а просто ламається. Той, хто намагається відірвати, отримує просто уламки. Так. Да. Ну, вона може со временем чуть-чуть десь підкраситься, підмажиться і буде все. Свят проведемось. По церкві колись, може, люстра висила, немає. Так, да, люстри тут немає. А де вона? Хто знає. Знята. Один монах прийшов, то був такий більш-менш, він в нашій церкві. Він оце все покрасив, оце сам красив. Видно, чермець дав. Балона? А, он висить один. А що там за балон був? А, дзвони. У дзвони били. А, от мені говорили, що такі дзвони тут були, що чуть було в Петророменки. Це правда чи ні? Дзвіниця, казали, вище була. Перший батюшка Роман, як в нас був, і прийшов на правління до голови колгоспу. Ага. А тут з податкової приїхали. Ага. А, батюшка, а ви податки платите, а ви що? Що воно податки? Таке? В'язка ключів, положив на стіл, ідіть правте. Так вони бігли за ним сюди, до самої церкви. Батюшка, пробачте, пробачте, пробачте. Батюшка і податки, не зрозуміло, що воно таке. Де батюшка, а де податки, так? Мені жалко... Чуєш, мені жалко, скільки я стягала сюди, думаю. Миколайна, профсоюз. Так тоді ми з морозом автобусами возили все вбрання. Ну нема, Миколайна, вибирайте на вибір, дивіться, яку хочете, яку й беріть. Я вже нічого не хочу, пішло. Посадим і... Така батюшка буде зараз. Та я зараз ж прийду. А скільки часу вдячу? Бо я буду. Так, ще покинемося там. Ось Галя Зінченко пише, тетя Лена, ви звізда Ютуба. Ні, ото, як його був?
Бачиш, покрасив. Я тебе розказую. Він сам покрасив усе внутрішнє. Він сам усе на світі покрасив. І козли сам переставляв. А де Котори, Миколаївна, де він жив? Ну, так і 40 оце йому 3 роки. Жив у Даниловій. Що тоді забухав? Та який то, що в Даниловій? Ні, ні, не. Отой, що в лісі хлопець, що батько був начальником міліції у тому кварті. А тоді вони приїхали в Ждани. Що мовчать? Це ж він уже нормально. Що не мовчить. Тоді він назад переїхав у Теї. Ну, як ото? Він же зразу, що Толя Мальків до його їздить. Так, він хороший. Це дуже хороший. Що це таке? Що в садик? Що з батюшкою він? Так прийшов і каже, Миколаївна, я не буду, а чого? Я буду мовчати. Вони соблазнюють. О, я тільки буду, а чого? Баби соблазнили. Та не можна ж під церквою не кричати. Та я ж за церквою. Знімайте його! Все, не знімаю. Так, ну вже весело. Під церквою вже люди задоволені, що у них є власне. Церква, є місце, де вони можуть просто поговорити. Вони сидять і говорять, очікують, поки знайдеться ключ до церкви. Там інші двері, хто знає. Оце воно так виглядає, це воно так виглядає зараз. А пам'ятаєте, як воно виглядало в тих кущах? Ну і ще одна пропозиція, так я запитав, кажу, чому ж, шановні, ви там не повирубували там невеличкий участочок, ну кусочок прямо там землі, де не покошено, не, нічого не зібрано. Он той участочок. Ну і ви думаєте, що сказали представники громади? Сільська рада буде, як ви хоча б раз викосила, то ми їм залишили, щоб вони отам ті кошти, які виділяються на благоустрій села, щоб вони використали саме отам, викошуючи отам буквально 100 метрів. Шановна Бодаківська сільська рада, виділіть людинку, яка приїде і викосе отой невеличкий участок. Будь ласка, дякую. Він не фотографірує, він тебе у відео викладе. Баба Яга проти називається. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Видно, що є парафія нова. Ми є канонічна церква, православна церква України. Це наш владика, митрополит Київський, всієї України, Епіфаній. Це нова плита у вас, яка буде тут на церкві висіти. Православна церква України. Так, пан староста, де наш? Це ви як наш гетьман тут. Тримайте, тут треба рамку зробити. Притулив до себе як рідну. Дзвони. Це в нас документ, який підтверджує канонічність церкви. Всесвітньо визнана церква ця, Православна Церква України. Ну от, вже йде служба Свято-Миколаївській церкви в Нижній Бодаківці. Приємно, ну що, чисто приємно, що от відбувається ця подія. Дуже приємно, що громада отримала свій храм віри. Така краса. Ми робимо все можливе, щоб додати цю церкву до переліку пам'яток, які будуть захищені державою. Було приємно чути щирі та прості слова подяки за нашу роботу по відродженню Свято-Миколаївської церкви від місцевих жителів. Як виявляється, що завдяки моїм відео люди дізналися про відкриття церкви і приїхали з інших сіл, щоб також помолитися в українській церкві. Від себе особисто бажаю громаді села Нижня Будаківка благополуччя та добробуту. А якщо вам сподобалося відео, то саме зараз час підтримати канал гривнею. Номер карточки приват в описі каналу. І не пропустіть розмову з Кудряшовим. Буде весело.